У Рівному госпіталізували дівчину, яка напередодні прилетіла з Китаю. Лікарі кажуть, для перестороги. Який діагноз поставили, розкаже Сніжана Сидорук. Інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. У цьому боксі 22-річна Дар'я. Днями вона повернулася з Китаю, до лікарні звернулася сама, позанедужала. Температура високої в мене не було. Я просто вирішила прийти, перестрахуватися. Я почуваюся абсолютно здоровою, температури немає, тільки що першить в горлі і все. Дівчину медики ізолювали, бо вона приїхала з китайського міста Іу, що розташоване за 700 кілометрів від Уханя, де було зафіксовано спалах коронавірусу. Пацієнтку обстежили та взяли всі необхідні аналізи. Характерних скарг для коронавірусу, таких як там сильний кашель, підвищення температури чи утруднене дихання, таких характерних симптомів немає. Немає тест-систем для діагностики коронавірусу. Але згідно протоколу ми обстежуємо на інші віруси. До прийому тих, хто повертається з Китаю, рівненські медики запевняють – готові. Ми забезпечені повноцінно 100% одягом для роботи з цими хворими. Єдине, що це буксовані палати, і щоб нормально, наприклад, спілкуватися навіть з пацієнтом, було б дуже добре, і ми хочемо зробити це радіозв'язок. А це вже Рівненська обласна лікарня. Тут підготували спеціальні палати, ізолятор у реанімації. Сюди в разі підозри на зараження коронавірусом доправлятимуть людей із районів. В цій палаті є повітря стиснене і кисень з постійною безперебійною подачею. Таке обладнання застосовуватимуть у разі складних випадків зараження вірусом. Пацієнтів, перебіг хвороби, яких ускладниться пневмонією, рятуватимуть за допомогою апаратів штучної вентиляції легенів. Решту ізольовано лікуватимуть медикаментами, які знімають гарячку, головний біль та запалення горла. Лікар нас призначає, робить призначення, і ми першу невідкладну допомогу надаємо, беремо всі ліки, які знаходяться в цій шафі. Надання допомоги таким пацієнтам практично нічим не відрізняється від надання допомоги пацієнтам з вірусом грипу. Є різниця тільки в тому, що, на жаль, відсутня вакцина для лікувального процесу таких пацієнтів. Поки хворий перебуватиме в палаті, лабораторний центр здійснюватиме всі необхідні тести. Ось у таких захисних комплектах у Рівному працівники досліджують аналізи на виявлення збудників небезпечних інфекцій. Особи, у яких буде підозра на захворювання, будуть проби відбиратися, доставлятися в столичну лабораторію. Якщо такої змоги не буде, відправляються, як зараз це робиться, за кордон. Результати аналізів Дар'ї показали. У неї звичайна ГРВІ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне.